От 3 ночі я прокинулась від думки про те, що у мене колекція, дуже велика колекція українських строїв. Вона більша, ніж в цілій низці музеїв у нас. І я почала переживати за те, що я не встигла цю колекцію оцифрувати. Потім у мене прям почалась дуже сильна, я не скажу паніка, але, мабуть, близько до того, бо я почала думати, що до ранку я можу не встигнути, що, можливо, треба вставати і починати фотографувати прямо зараз. Пішли? До речі, отак це і відбувалося з під'їзду. Бачите, це те, що я могла унести сама за один раз. Тобто я розуміла, що все, що я можу взяти, це те, що я донесу за одну ходку. Тому я взяла пакети і із всієї своєї колекції я вибрала те, що вважаю найціннішим. У мене в колекції існують строї з різних регіонів України, але мені здається найважливішим зберегти строї саме Слобожанщини, тому що об'єктивно, через об'єктивні причини, тому що в 30-ті роки Голодомор саме по Слобожанщині, знов-таки, тому що це прифронтова територія, вона найближча до Росії, Голодомор тут прокатився найбільше. І тому саме слобожанських сорочок, їх не те, щоб мало, їх просто якісь одиниці. Сина я попередила, що ми забираємо тільки те, що найцінніше. За один раз попередила, що він може взяти те, що йому дорого, і докинути. І потім, коли вже тут ми розбирали ці пакети, було так, знаєте, зворушливо доставати його іграшки деякі серед цих сорочок. Давай я тобі скину фотографії і зроблю ще запит. Він писав їм, байдуже, будь-яка оптика є дуже важлива, і нічні приціли, і коліматори. Я з свого боку розумію, що я зараз забагато часу приділяю теж координації якихось дій. Я постійно в телефоні, в мене вже дуже болять від того очі, але хтось має це робити. Я вважаю, що кожен з нас зараз має робити все, що він може, і трішки більше. Так, в Україні, як і будь-де, я думаю, що кожен орнамент має своє значення сакральне, і кожен елемент несе в собі дуже багато інформації. І, як правило, деякі з символів можуть читатися як чоловічі або жіночі. І якщо, наприклад, до жіночих символів можна відносити там одні, то чоловічі, наприклад, навіть в сучасних сорочках дуб, традиційно дуб, дубове листя, його зображають на чоловічих сорочках, тому що дуб є таким символом чоловічої мужності. То тут ви можете побачити архаїчну сорочку, жіночу сорочку, жіночу за кроєм, жіночу за стилем, в якій дуб зображений на рукаві. І я думаю, що це дуже перегукується із сучасними подіями, тому що в нашій війні зараз, яка відбувається, дуже багато дівчат і жінок воюють як на фронті, так і в тилу. Дуже багато дівчат і жінок продовжують виховувати дітей, відстоювати українські інтереси, плекати українську мову і культуру. І захищають нашу країну в різний спосіб, тому що війна ця гібридна, фронтів багато і не лише на передовій. І я думаю, що ті жінки, які у нас зараз є, вони є справжніми бійцями так само за нашу Україну. І коли я бачу ці сорочки, я розумію, що оця така, знаєте, жіноча сила, вона є характерною для нашої нації загалом. І тому, коли я побачила вперше дуб, чоловічий символ на жіночій сорочці, я здивувалась, а потім я зрозуміла, що це якраз є дуже характерним. Оце хлопчик чи Злата? На тебе схожий, так? Так. А потім і юбчик. Я знаю, що у моїх дітей така взаємодопомога, вона дуже розвинена. От буквально сьогодні, коли я зранку, а тоді, оскільки я лікувала Богдана, я ще подумала про те, що зараз весна, а вітаміноз, це ще в Харкові було за пару днів до початку. І я купила вітаміни дитячі. Вони такі у вигляді ведмежаток, такі смішні. І коли я сьогодні зранку достала вітамінку, я підійшла і даю Богданчику вітамінку, а він мені каже: а Златі? І коли я пішла до Злати, я даю і кажу: Злата, будеш ведмежатко? А вона мені каже: а Богдану?
І у них оця підтримка, яка мене дуже тішить, і я думаю, що завдяки тому, що от вони такі дружні, ми такі дружні, у нас все вийде.